Агератум, колеус, петунія та бегонія – ці та десятки інших видів квітів готують для висадки на клумбах Вінниці. Загалом цьогоріч зеленобудівці планують висадити близько 300 тисяч рослин. Поки ж за ними доглядають у теплицях, поливають, підживлюють та готують до акліматизації. Якими фарбами цьогоріч буде квітнути Вінниця, бачили наші журналісти. Ось так, візьміть собі за. Пані Леоніда разом з колегами, наче бджілки-трудівниці, з кожної клумби старанно висмикують бур'ян та підживлюють кожну рослинку. Щоб гарний кущик був. У теплицях для гарного росту квітів створюють особливий затишок та атмосферу. Рослини рясно поливають водою. Поливаємо, кожен гущечок. А також обов'язково стежать за вологістю і температурою. Поглядаємо, як за малими дітьми. Щоб температуру, дивимося на температуру, щоб їм не було не холодно, щоб все було так, як я їх вчора поливала. Якщо вони сухі, то ми там через день, чи якщо сонце, то ми можемо кожен день поливати. Нині на підприємстві Вінниця Зеленбуд є 10 теплиць. Однак навіть цих об'ємів ледве вистачає, щоб розмістити усі рослини, які в подальшому будуть квітнути на клумбах міста. Тож квіти тут розташовані за спеціальною системою, аби не шкодити одна одній. Це у нас альтернатера. Це піларгонія, це наскани. Мало в теплиці місця немає, де вішати, то на поверху повішали. Це кани. Дуже мало, мало місця теж немає. У теплицях Зеленбуду наразі росте близько 150 тисяч квітів. Загалом у місті планують висадити близько 300 тисяч рослин. Серед них канни, бегонія, петунія, агератум, альтернатера та інші. З'являться на вулицях міста цьогоріч і новинки. Це ось така ампельна фіалка. Нині така ж є лише у Львові. У Вінниці вона прикрашатиме центр міста. Саме ця фіалка цього року ми її взяли вперше. Ми хочемо спробувати, адже вона витримує цю несталу температуру. Коли ще в день у нас уже доволі тепло, близько 15 градусів, а вночі 5, навіть 4, буває легкий приморозок, ця квітка його чудово витримує. Його є невелика кількість, саме 200 штук. Якщо все буде добре, то ми будемо і черенок самі знімати, можливо, докуповувати, і на наступний рік цих локацій збільшиться. На підприємстві кажуть, вже знають, на якій саме клумбі буде рости кожна з цих квіток. Адже квітники мають свій дизайн, який розроблявся протягом року. Саме отакі визначні місця до свята ми однозначно вже приготуємо. Які саме там квіти маєте висадити? Абсолютно різні. Петунії, сурфінії, піларгонія, бегонія, тагетісі. Тобто на кожний квітник є свій певний ескіз, малюнок, по якому будуть висаджуватися квіти. У Вінниці Зеленбуд обіцяють почати висадку квітів у місті після того, як температура повітря вночі не буде опускатися нижче 10 градусів за Цельсієм. Орієнтовно після 1 травня. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.